сьогодні всі в очікуванні новорічного дива. Тернополянка Оксана Захарія найбільше хоче, щоб її маленький синочок був здоровим. Жвавий, веселий і цікавий хлопчик зворушив нашу знімальну групу. Сподіваюся, що і вас його історія не залишить байдужими. Оксана і Світозар познайомилися у товаристві «Вертеп». Разом відроджували українські традиції. Обоє навчалися у Національному університеті Києво-Могилянська академія. Проте на час заміжжя Світозар уже там працював, а Оксана була студенткою третього курсу філософського факультету. Тоді й народився Ростиславчик. Оксана планувала закінчити навчання, проте життя внесло свої корективи. Одразу після пологів дитину у неї забрали на операцію. У малого виявили спинномозкову грижу. Коли він народився, нам сказали, що шансів взагалі мало. Мало шансів, небагато на те, що він може вижити, мало шансів на те, що дитина може там тримати голову, розвиватися, рости. Що ж, ну, дуже мало всього нам говорили, дуже багато всього нам наговорили, давали взагалі мало шансів на дитину, пропонували його віддати. Ну, не займатися, бо ви молоді, у вас ще будуть діти, а ця дитина там вже хай йде, ну, там, інтернати. Але я до того, як народився Ростиславчик, багато років працювала на таборах з дітьми-сиротами, волонтером. Я цих дітей бачила. І я дуже добре знаю, що з ними ніхто не займається в тих інтернатах, хоч мене там запевняли, що дитині догляд специфічний, ви ж не дасте його дома так, як має бути, там лікарі. Я добре розуміла, що цього насправді немає. Тому ми дитину, ну, звичайно, залишили вдома і почали з ним займатися. Тоді у лікарні Оксані сказали, що з таким діагнозом народжується одна дитина в рік. Та жінка уже знає про трьох, які з'явилися на світ, коли і Ростислав. Ця кіла виникла ще в утробі, проте медики її не побачили. Коли Оксана знала про грижу, то швидше за все робила б операцію у Києві, а так оперували у Тернополі. У нього відкрита була така дірка в хребті, от де спинномозковий канал, і його просто не було можливості транспортувати кудись, щоб робити цю операцію. І зробили, ну, якнайшвидше. Через те, зараз от в нього немає достатньо нервів, вони були, наскільки я розумію, вони розірвані, хоча хтось мені з лікарів говорить, що це просто відсутність певної частини спинного мозку. Я в це не вірю. Я особисто не медик, тому точно сказати, от, чи вони розірвані, чи вони просто відсутні, я не можу. Отож, батьки взялися за тривалу реабілітацію сина. У результаті Ростиславчик навчився тримати голівку, сидіти. Правда, проблеми виникли згодом. Він зовсім не відчуває ніжок і тому не може ходити. Нині їхнє єдине бажання, аби не ставало дитині гірше. В Україні батькам лише пропонують займатися далі. Проте вони вирішили скористатися шансом і полегшити дитині хоч якось його стан. Дати можливість нормально рости. Адже Ростислав уже зараз скаржиться на біль у ногах, крім того, у нього розвивається сколіоз. Єдине, що нам радять, це дитину в такий жорсткий корсет, у нас є пластиковий, вдягати, в якому він не може рухатися. А як я скую дитині рухи, тоді відповідно дитина, ну, він не зможе, він навіть не зможе повзати так, як він повзає. Це єдина можливість руху для нього втрачається. На жаль, тих процедур, які нині він приймає, недостатньо, і Ростиславчик потребує ще однієї операції, після якої є велика вірогідність повної реабілітації. Оксана і Світозар після відмов у 40 клініках отримали позитивну відповідь з Ізраїлю. Один із найкращих у світі дитячих нейрохірургів Шимон Рохкіт з медичного центру Сауразки погодився прооперувати хлопчика. Він гарантує, який наслідок операції, що дитині не буде гіршити з віком. Не буде тягнути ніжки, не будуть боліти, не буде тиснути оцей хребет. Хребці заростяться, вже не буде такої небезпеки, скривлення і взагалі травматизації цього місця, бо там фактично нерви, ну, під шкірою лишень. Там немає м'язів зверху, тому що там була грижа. І там дуже небезпечне місце. Йому не можна багато різних вправ проводити. Дуже треба бути обережним з цим місцем, тому що воно йде така
група ризику, що він може його собі, ну, ми можемо його пошкодити. Так, ми можемо травмувати, не хотячи, ну, лікуючи, можемо насправді скалічити. Через те, от це те, чого ми доб'ємося від операції, ну, обов'язково. Інше, от покращення там роботи нервів, відповідно, якщо нерви почнуть більше його якось працювати, почнуть краще працювати м'язи, це можливі варіанти. Батьки Ростислава мають велику надію на цю операцію. Адже залишити сина в такому стані – це приректи його на життя у суспільстві, яке не пристосоване для таких людей. Хочемо, щоб дитинка мала хоча б шанс щось змінити, тому що під час операції йому заберуть спайки з нервів, і нерв може прорости, бо вже доведено медично, що нервова система може проростати. Принаймні, мені відомі випадки, коли після цих операцій діти таки починали нормально ходити в туалет. І знову ж таки, знайомий синочок, він починає проситися. В 5 років дитина починає це відчувати. Він починає щупати ніжки, які він раніше не відчував. Тобто дитина починає нарешті жити приблизно як нормальна дитина. В 5 років дитина починає тільки все це вивчати. Це, ну, це звичайно, є втрачений якийсь час, це пізно, але це дуже рано порівняно з тим, що взагалі їх чекало і, зрештою, що може чекати нас. Через те, аби потім не відповідати на питання дитини: «Мамо, чого ж я не такий, як усі?» Ми просто хочемо зараз зробити по максимуму, аби могти перед дитиною бути чесними. 3 місяці тому родина оголосила збір коштів. Спочатку не вірили, що вдасться назбирати потрібну суму, адже вартість операції – 70 тисяч доларів. Уже є майже половина. Проте осилити самим цю суму неможливо. Тому сьогодні усіма способами вони намагаються зібрати ці гроші. Ми якось намагаємося вчити Ростиславчика користуватися тим, що він має. Ну, там, наприклад, він злазить з дивана лише там ніжками, щоб не впасти, тому що, ну, він може цілком скотитися з нього. Це він у нас вже там з 1,5 роки вміє злазити правильно, вчиться вставати правильно біля ліжечка. Тобто якось в нього все таке, ну, тобто він намагається якось жити з тим, що він може. Він намагається якось... Він навіть вчиться повзати по сходах. Просто в нас дитина така специфічна і дуже важко з ним в місті бути, тому що Ростиславчик наш, він починає, ну, він веде себе не так, як інші дітки. Він хоче повзти по асфальту, він хоче там все мати, він хоче бути на підлозі, тому що він там може рухатися. А інші люди цього не розуміють. І дуже часто в місті чи в парку люди підходять, кажуть, що це ви дитині дозволяєте, тут собак вигулюють, а ви дитину тут пустили повзати. Але ми розуміємо, що попри це, що це якась небезпека, що він кудись там влізе рукою, ну, банально може кудись порізатися об якийсь шматок скла, але принаймні ця дитина рухається. І для нього це є єдиний шанс бути як діти. Цими днями у них поїздка до Харкова для виготовлення ортезів і туторів – корсета. Ці засоби Ростиславові потрібні для того, аби не наробив собі шкоди. Нині у хлопчика через вроджену спинно-мозкову килу в'ялий парапарез нижніх кінцівок з порушенням функції тазових органів, сколіоз 2-го ступеня. Вальгосна деформація стоп. Окрім того, багато супутніх захворювань, часті бронхіти і цистити. Операція буде відбуватися в цій ділянці, де була грижа, в спинному мозкові. Там заростять хребці, поскладають нерви на кубку, де вони мають бути, заберуть спайки з нервів, аби вони могли проростати, зашиють це все, ну, знову ж таки, закладуть його кістковою тканиною, зашиють зверху, зроблять перепліт з м'язів спини, закриють це місце, аби воно було не таке вразливе. Заодно... Ну, і пластика, звичайно, зовні там зробляться, теж зашиють, щоб воно акуратно виглядало, це місце. Чого ми очікуємо? Найперший результат – те, що дитині не буде гіршати. Коли дитина буде рости, він собі спокійно росте, в нього вже це, що є, в нього вже є, ми вже не будемо сидіти, як зараз, от як на пороховій бочці, і чекати, щоб, борони Боже, дитині не почало через фіксацію втягувати головний мозок у спини, щоб дитини не почалася епілепсія, це дуже часто буває, через те, що спинний мозок тяне, і в діток розвиваються приступи судоми, у них дуже часті.
це єдине, чого ми, от що нам гарантують, що дитині не буде гіршити, йому це вже зроблять, йому це закладуть, зашиють. Після того дитині вже ніхто в хребет лізти не буде. Гарантувати, що дитина піде, лікарі не можуть, бо все залежить від подальших дій батьків. Тобто реабілітація дитини буде продовжуватися. Операція буде плануватися лише тоді, коли будуть усі кошти на руках. Оксана каже, що розуміє, в країні війна, але здоров'я дитини не чекає. Наша вся родина, і ми всіх дуже просимо, щоб відгукнулися і допомогли цій малій дитині бути самостійною, тому що йому дуже багато вже довелось пережити, йому ще дуже багато треба пережити. Але повірте, він, як всі діти, хоче гратися, він хоче, як всі діти, бігати. Він поки що не сильно розуміє свою різницю від інших дітей, тим, що він відрізняється. Але час іде, дитина розуміє, і дитині стає щораз важче. Важче стає так само дитині, так само батькам. Ми розуміємо, яка зараз ситуація, наскільки зараз всім важко матеріально, наскільки зараз всі підтримують армію, і наскільки зараз багато діток, які потребують допомоги. Але ми просимо всіх відгукнутися, тому що самі ми цього зробити не можемо. Ми дуже хочемо допомогти своїй дитині, і щоб вона згодом допомагала так само, як що робили ми зрештою того часу, поки з'явився Ростиславчик. Тому просимо всіх відгукнутися і допомогти нашому Ростиславчику самостійно ходити. Ростиславчик – веселий хлопчик, якого все цікавить. Він вже вивчив всі українські літери і потроху починає розмовляти. Знає окремі слова англійською. Дитина дуже хоче навчитися самостійно ходити, бігати, стрибати. Батьки мріють, що невдовзі він зможе кататися на велосипеді та роликах, піти у садочок та до школи. Вже нині він тішиться, коли його ставлять на ноги і водять за руки. Зі своїми можливостями намагається жити, як усі діти. Впертість сина у досягненні мети додає сили і батькам боротися за його життя і здоров'я. Навіть найменша ваша допомога є дуже важливою.